Що стосується громадського транспорту. Ви бачите, як пошкоджена мережа, контактна мережа громадського транспорту. Ті автобуси, які нам подарував наше місто Кам'янець, сьогодні це 5 ще є в дорозі. Ми оформляємо і будемо випускати на маршрутку. Ті автобуси стануть такі маршрути, де сьогодні не може працювати наш тролейбус. Це тимчасова така наше рішення. Ну, ми працюємо над тим, щоб встановити все, що пошкоджено, всю мережу. Найближчим часом запустити трамвай, 7-й трамвай, всі інші трамваї. Але на це потрібен час.